покажемо ще одну рослину, яка у нас є новою. Це якон. Він родич соняшника, родич топінамбуру, походить із гір Південної Америки. Це була важлива продовольча і лікувальна культура до колумбової цивілізації в Америці. Коли прийшли з Європи туди поселенці, вони занесли хвороби, і там 95% населення місцевого через ті хвороби загинуло, і з ними втрачені були величезні знання про багато яких видів рослин. Сьогодні ця культура, ну вже не сьогодні, а десятиліття, може, два, вона відновлюється, у Південній Америці, Північній Америці, почали вирощувати у Західній Європі, і років десь так з 15 вона вже є в колекціях в Україні. Чим вона цікава? Я думаю, що цікава найперше, мабуть, для діабетиків. Там біохімічний склад такий, що їм можна то їсти. Оце листя висушують, заварюють чай, воно теж як йде лікувальне. Ну, як для мене, то найцікавішою чи найціннішою є те, що заховано під землею. Ага, десь там. Тут він був посаджений. Це не його місце. Йому треба пухкий, родючий ґрунт і щоб була волога. Ну, але іншого варіанту зберегти, десь посадити не було. Минулому році, коли був посаджений ця рослина у такому відповідному ґрунті, підземна маса, яка була відмита від землі, відрізана від стебла, оце все важило 22 кілограми. Ну, я не міг його підняти, прийшлося розрубувати, щоб вийняти. І зважити, бо теж як помив, так помив. От. Соковитий, хрусткий, солодкуватий, чуть-чуть таким смолистим, хвойним, слабким запахом. Але для вживання в їжу і в Південній Америці, і тих, хто нас вирощує, то значить треба цю бульбу взяти і покласти на сонці на 2-3 дні. Під впливом сонця там починають йти якісь процеси, йде ферментація, і воно стає тоді соковите, солодке, дуже набагато кращого смаку. Якщо топінамбуру я б таку не їв би, то це цілком нормальні. Ну, лише те, що ці бульби мають бути такими. Посаджений у несприятливих умовах, невідповідних, без поливу, посаджений трохи запізно. На зиму зберігатись має ось такими от кореневищами. Оце відрізається в пісок, тому що сама бульба, вона не має бруньки. Так само, як в жоржини, ось тут місце, де є бруньки. Оце, якщо бульба буде без тих бруньок, то вона не проростає.